Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. У ці хвилини у Тернополі проводять зустріч фахівців сфери IT-технології та тих, хто хоче у ній працювати. За даними реєстрації, участь беруть 500 осіб. Учасників знайомлять із IT-компаніями Тернополя, обговорюють актуальність технологій і умов програмування та надають рекомендації, як почати працювати в галузі IT, зокрема, які курси варто відвідувати. Також поради початківцям дають IT-шники з досвідом роботи. На зустрічі перебувають наші кореспонденти. Більше ми розповімо у наступному випуску новин о 19-й. П'ятнадцять хвилин тому у Тернополі завершився марш за свободу, який провели з нагоди Європейського дня протидії торгівлі людьми. О 16-й годині колона рушила від архікатедрального собору вулицею Руською до театрального майдану, де учасникам роздали інформаційні матеріали на тему торгівлі людьми. Марш за свободу у Тернополі провели вдруге. Організували його працівники відділу сім'ї та молоді облдержадміністрації, організація відродження нації та міжнародна громадська організація А21. За словами начальника відділу сім'ї та молоді обласної адміністрації Ігоря Чорного, цього року 9 жителям Тернопільщини надали статус потерпілих від торгівлі людьми. А директор з розвитку громадської організації «Відродження нації» Оксана Шлюсар розповіла нашим кореспондентам, що на національну лінію з протидії торгівлі людьми, на якій вона консультує, цьогоріч звернулися близько 20 тисяч людей. З 2006 року ми маємо майже 250 тисяч дзвінків на лінію. Це надзвичайно багато. Щороку ми маємо більше 20 тисяч звернень. І кожна людина, яка зателефонувала на лінію, вона дізналася інформацію, як себе убезпечити, вона дізналася інформацію, як співпрацювати з посередниками, вона дізналася інформацію про торгівлю людьми. І також, якщо вона, ймовірно, була в ситуації торгівлі людьми, вона отримала інформацію, де вона може знайти підтримку, де вона може знайти допомогу, і вона отримала контакти, за якими вона може звернутися на лінію. Більше ми про це розповімо у наступному випуску новин о 19-й годині. П'ятдесят кілометрів доріг Тернопільщини перевірили представники моніторингової групи від громадської організації «Нівроку». Про це сьогодні повідомив її керівник Іван Марчук. За його словами, громадська організація «Нівроку» бере участь у проєкті «Моніторинг прозорості та доброчесності проведення ремонтів доріг в Тернопільській області», який здійснюється згідно із програмою розвитку ООН в Україні та фінансується Міністерством закордонних справ Данії. До моніторингової групи задіяно 5 фахівців. Це 2 фахівця, які пройшли навчання по моніторингу самих доріг. Це також фахівці з дослідження в електронних системах Прозоро і ЄДата. Ми виїжджаємо на дорогу. Практично 2 людей, які пройшли на навчання, йдуть по дорозі, дивляться на недоліки, які, на нашу думку, ми бачимо. Ми їх фіксуємо, фотографуємо і потім передаємо до кожної області закріплений інженер, спеціаліст, куратор, якому ми передаємо потім результати нашого моніторингу для затвердження, опрацювання. І якщо є якісь питання, ми до нього звертаємося. Найбільше зауваження, в принципі, було це до того участка в районі Сергіячівці, дороги М-09, Тернопіль-Віврава-Руська, де зробили неякісне поверхневу обробку, де якраз було найбільше зауважень і від водіїв, тому що там просто було неякісно виконані роботи, на думку інженера, який був закріплений за групою. Зазначу, моніторинг доріг розпочався 25 вересня і триватиме до 20 листопада. За цей період на Тернопільщині планують перевірити 30% доріг державного значення і 80% місцевого значення, які відремонтували у період із 2016 року до серпня 2018, а це понад 100 кілометрів. Результат перевірок оприлюднять після завершення моніторингу, повідомив керівник проєкту громадської організації «Нівроку» Іван Марчук. Сьогодні о 10:40 у Тернополі на вулиці Будного трапилася ДТП. Зіткнулися автомобілі «Шевроле Авео» та «ГАЗ».
Водій автомобіля «ГАЗ», який зупинився, щоб пропустити пішохода, від удару «Шевроле» наїхав на цього пішохода. Про це нам повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Басалига. Сьогодні близько 11 години ранку інспектори отримали повідомлення про те, що по вулиці Степана Будного трапилася дорожньо-транспортна пригода і є потерпілі особи. На місці події з'ясовано, що 39-річний водій автомобіля «Шевроле Авао» не вибрав безпечної швидкості, не дотримався дистанції між транспортними засобами, здійснив зіткнення з автомобілем «ГАЗ», який рухався попереду та зупинився для того, щоб надати перевагу в руці пішоходові, оскільки той знаходився на пішохідному переході. І від сили удару 67-річний водій транспортного засобу «ГАЗ» здійснив наїзд на 76-річного пішохода. За попередніми даними, також водій автомобіля «Шевроле Авео» він отримав тілесні ушкодження та був з явними ознаками алкогольного сп'яніння. В нього був різкий запах алкоголю з порожнини рота, нечітка мова і поведінка, що не відповідала обстановці, хоча це можливо і через те, що отримав тілесні ушкодження. І водія «Шевроле Авео», і травмованого пішохода було шпиталізовано в лікувальний заклад Тернополя, який обласну лікарню та травмпункт. Зараз з'ясовує всі обставини справи слідчий. 39-річного водія автомобіля «Шевроле» госпіталізували до обласної лікарні. У чоловіка черепно-мозкова травма, струс головного мозку, скальпована травма лобно-тім'яної ділянки. Лікарі перевіряють, чи був чоловік у стані алкогольного сп'яніння. 75-річного пішохода госпіталізували до першої міської лікарні із черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку, травмою коліна. Про це нам повідомив старший лікар зміни швидкої Ігор Пухальський. Сьогодні у благодійному фонді «Карітас» почав працювати реабілітаційний кабінет. До його відкриття долучилися учасники проєкту «Домашня опіка». Керівник проєкту Наталя Масник розповіла, що наразі із відвідувачами реабілітаційного кабінету займаються два лікарі-волонтери. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Це кабінет реабілітації, який сьогодні відкрили у приміщенні благодійного фонду «Карітас». Тут є 5 тренажерів, масажний стіл, кушетка, медичні засоби для проведення фізіотерапевтичних процедур. Цей кабінет призначений для реабілітації підопічних, найперше проєкту «Домашня опіка», проєкту «Молоді з інвалідністю» і потребуючих «Карітасу». Хто буде надавати ці послуги? Це наші працівники, вони всі за фахом медики, але за призначення сімейних лікарів. Ми зараз маємо і налагоджуємо співпрацю з сімейними лікарями міста Тернополя, також лікарі-волонтери зголошуються до праці, до надання цих послуг. У новому реабілітаційному кабінеті допомогу медиків зможуть отримати ветерани АТО, самотні особи похилого віку з Тернопільщини, переселенці з Донецької, Луганської областей та Криму. Найперше реабілітація – це хворі постінсультні, лікувальна фізкультура, фізіотерапевтичні. Це такі маленькі кроки на початок, а на майбутнє ми плануємо розширятися. За словами директора благодійного фонду «Карітас» отця Андрія Марчука, відкриття реабілітаційного кабінету приурочили до початку нового пасторального року. Цього року ми закцентували свою увагу на відкриття пасторального року на проект, який називається «Домашня опіка», в якому є 70 осіб, якими ми опікуємося, в тому числі і старенькими особами-переселенцями з Донецька, з Луганська, з поселень з Криму, які вже тут осіли. Правда, їх є тільки 10 чи 12 осіб. Також з відкриттям пасторального року ми через проєкт «Домашньої опіки», він є відновлений, реставрований, можна сказати, відремонтований. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Сьогодні на відкритті пасторального року отця Андрія Марчука, директора благодійного фонду «Карітас», нагородили нагрудним золотим хрестом із прикрасами. Відзнаку вручив отець Мітрат Андрій Говера. Слідчого Тернопільського районного відділення поліції, який взяв хабар у розмірі 3 тисячі гривень, вчора у Тернополі близько 18-ї години затримали працівники прокуратури області та управління СБУ. Сьогодні нам про це повідомила прес-секретар прокуратури області Леся Долішня. За її словами, поліцейський за 3 тисячі мав закрити кримінальне провадження за фактом скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Кошти виявили та вилучили в службовому кабінеті слідчого, затримали. На цьому у мене все. Більше новин дивіться у нашому наступному випуску о 19-й годині. До зустрічі!
Thank you.